вітання усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі програма «Тема дня». Сесія Тернопільської обласної ради прийняла бюджет на 2020 рік. Передували цьому п'ятигодинні перемовини між лідерами депутатських фракцій. Перший раз бюджет області планували прийняти та намагалися прийняти 27 грудня 2019 року. Давайте пригадаємо, як це відбувалося. Про проєкт бюджету області розповідає директор департаменту фінансів облдержадміністрації Степан Скибеляк. За його словами, бюджет 2020 року повністю забезпечує потреби заробітної плати бюджетникам. Власні доходи обласного бюджету на наступний рік складуть 732,5 мільйони гривень, що на 114 мільйонів гривень більше, як в бюджеті 2019. За рахунок цього ресурсу забезпечено підняття заробітної плати всім працівникам бюджетної сфери більше як на 10%, енергоносіїв на 8%, інших поточних видатків на 6%. Згідно з проєктом бюджету, найбільше грошей спрямують на такі сфери, як освіта – 646 мільйонів 600 тисяч гривень, капітальне будівництво – 611 мільйонів, охорона здоров'я – 382 мільйони 200 тисяч та соціальний захист населення – 109 мільйонів 900 тисяч гривень. Депутати прийняли проєкт за основу. За 46 рішення прийнято. Потім майже дві години депутати вносили пропозиції до проєкту. Жодну з пропозицій не підтримали. За 27 рішення не прийнято. Близько 17:30 голова облради Віктор Овчарук закрив пленарне засідання. Сьогодні у нашій студії голова Тернопільської обласної ради Віктор Овчарук. Кажу вам доброго вечора. Доброго вечора, шановні телеглядачі. Доброго вечора, Аня. Ну, власне, бачимо ми, що 27 грудня не прийняли бюджет, який пройшов всі комісії, який запропонувала Тернопільська обласна державна адміністрація. Чому і які фракції в першу чергу не підтримали цей проект бюджету? Отже, що стосується прийняття бюджету, то вчора ми провели засідання пленарне, і бюджет був прийнятий. Те, що стосується 27 грудня 2019 року, коли виносився обласний бюджет на 2020 рік з попереднім проведенням комісії Тернопільської обласної ради, в нас були до цього проекту бюджету зауваження по деяким питанням, по закладам, установам, де в першу чергу стояло питання забезпечення заробітних плат. І також заборгованість, яка ще була з минулого в самому 2019 році. Цих поправок, на жаль, не було введено, не поправлено на комісії. І тому депутати прийняли таке рішення, те, що ви бачили, не прийняття бюджету. Тобто, в основному це стосувалося заробітних плат? Не програм, не інших речей, а заробітних? Далі питання стояло, це якраз пропозиції депутатів Тернопільської обласної ради, як ви бачили, вносилися поправки. Ми чули, що жодна не пройшла. Жодна не пройшла. Єдина пропозиція, яка пройшла, це на табір в Бережанах 250 тисяч гривень на створення проектно-кошторисної документації під створення табору, правильніше. Але ті пропозиції, які вносили депутати, вони були також слушними, тому що тут дуже багато стосувалося пропозицій на виділення коштів для матеріально-технічної бази закладів основного охорони здоров'я, так як ми знаємо, що з 1 квітня заклади охорони здоров'я переходять на фінансування, тобто на співпрацю, відповідно до договорів, укладених з Національною службою здоров'я. І Національна служба здоров'я буде оплачувати кошти за медичну послугу. І ми повинні в цьому контексті розуміти, що медична якісна послуга буде оплачена. Якщо її не буде, значить кошти не підуть в цей заклад охорони здоров'я. А враховуючи матеріальну технічну базу наших закладів охорони здоров'я, я вважаю, це буде неможливо отримати цей ресурс. Тому багато пропозицій, зокрема, такі важливі, які стосуються навіть того самого перинатального центру, де потрібен рентгенологічний комплекс для повного циклу обстеження жінки, яка після родів виписується додому. Тобто це все не було враховано в цьому проєкті, який правильно запропонувала адміністрація, хоча цей проєкт бюджету пройшов комісії. Хоча пройшов комісії, все правильно. Скажіть, хто не голосував? Які фракції 27 грудня не голосували за цей бюджет? Фракції «Свобода»,
частина з Європейської солідарності, фракція «Батьківщини». Ну, і ви, власне, радикальні. Не голосували? Я, власне, також не хотів брати на себе таку відповідальність, як депутат Тернопільської обласної ради, як представник своєї громади, обраних в своїй громаді. Ви вже додали, що бюджет вчора депутати таки прийняли. Давайте подивимося, як це відбувалося, і потім проговоримо, які ж все-таки зміни були внесені. Перший проєкт бюджету, який розглянули сьогодні, був з поправками від Василя Деревляного. За нього проголосували 27 депутатів, 5 утрималися, 23 не голосували. Близько 14-ї години депутати оголосили перерву для консультацій. Ще через 3 години бюджет прийняли. Його підтримали 53 депутати, проти не голосував ніхто. За основу цьогорічного бюджету взяли проєкт рішення, розроблений облдержадміністрацією. Його розглядали на попередній сесії облради 27 грудня. Тоді його не прийняли. Сьогодні до цього проєкту внесли зміни, розповів директор департаменту фінансів облдержадміністрації Степан Скибеляк. Основні, які не були на попередньому комісії розглянуті, правки – це 2,7 мільйона гривень коштів на підтримку аеропорту Тернопіль, майнового комплексу, там заробітна плата людей. 250 тисяч на проєктно-кошторисну документацію для Сарайчуківської об'єднаної громади для виготовлення, будемо говорити так, документації на вишкільний табір Лисоня, який в нашій області, значить, є. І 500 тисяч гривень на школу вищої спортивної майстерності для ремонту бази, яка знаходиться в селі Великій Годі Тернопільського району, яка передана в спільну власність комунальної власності територіальних громад. Крім цього, значить, десь скориговані кошти по центру соціальних служб для молоді, для того, щоб десь розробити певну стратегію існування чи функціонування даної установи. Значить, вимоги депутатського корпусу, щоб подати програму, значить, підтримки нашого комунального підприємства «Терноцвіт». Там зменшено на 858 тисяч гривень, залишено 1 мільйон тисяч гривень. І практично головним розпорядником коштів по дорогах залишено управління капітального будівництва обласної державної адміністрації. Пане Вікторе, деякі поправки ми вже почули, що озвучив Степан Скибеляк, що ще врахували з поправок до цього бюджету, за який вже всі проголосували. Ну, фактично, ці поправки, які були озвучені Степаном Івановичем, вони, звичайно, були почуті ними від нас, і ми забезпечили першочергове завдання – це забезпечення заробітними платами. Наступна пропозиція моя була в тому, щоб ми закумулювали гроші в резервний бюджет на 2020 році, тому що у нас, я бачу, що сьогодні буде загроза з 1 квітня, коли заклади охорони здоров'я перейдуть на фінансування з НСЗУ. І тут у нас почнеться недофінансування і недоотримання заробітних плат. І тому моя пропозиція була кошти, які йдуть на програми, закумулювати в резервному бюджеті. Це не означає, що їх можна було забрати повністю. Це означає, що їх можна було на півроку залишити на певні програми, а за півроку їх закумулювати. Для того, щоб ми побачили, як почне працювати ця система, і тоді вже прийняти рішення відповідні. Значить, також додали на школу мистецтв 3,5 мільйони гривень, тобто в попередньому проєкті бюджету не було цього. Так, все правильно. Я нагадую про те, що цим депутатським корпусом 2 роки тому, коли ми вирішили питання з мистецькою школою імені Герети, перевести її на базу 21-ї школи міста Тернополя, для того, щоб там є відповідні умови, щоб діти не тіснилися. Так, ми пам'ятаємо цю ситуацію, вона була складною, але ви обіцяли, що будете дофінансовувати. Але ми обіцяли, що ми мистецький компонент в розмірі 7 мільйонів, так як ми постійно це доплачували, ми будемо на нього виділяти. І ми, я вважаю, ми маємо дотримуватися своєї обіцянки. І це нашим було таким завданням, цих 3,5 мільйони хоча б на півроку забезпечити свої умови, які ми задекларували. Тобто додали багато грошей і на школу мистецтв, на аеропорт, на профспілкову школу. Значить, у нас ще була, звичайно, проблема школа мистецька профспілкова.
де працює 11 викладачів. Їхній бюджет складає 1 200 000 річний. Це на заробітні плати, на нарахування і на утримання. Так, враховуючи те, що мистецька школа – це є не комунальна установа, і згідно чинного законодавства, бюджетного законодавства, такі організації мали би фінансуватися через програми. Тобто ми поставили умову, виділивши кошти на півроку утримання її, і умову перед обласною державною адміністрацією, щоб вони подали нам, розробили і подали програму на затвердження на чергову сесію Тернопільської обласної ради. Також ризики в цьому бюджеті є наступні, які я вбачаю. Навіть по перевиконанню бюджету за четвертий квартал 2019 року ми його не перевиконали. Це перші ризики, тому я бачу, що в 2020 році також буде недовиконання. Хоча обласна адміністрація заклала збільшення дохідної частини на 100 мільйонів. Ми задавали питання, з яких це джерел має наповнюватися бюджет на збільшення 100 мільйонів. Тому що по ДФО, напевно, комунальні. Значить, все правильно. Якщо ви структуру бюджету наповнення, то 92% структури ПДФО. Складає ПДФО. Тепер наступне питання. Якщо йде реформа обласної державної адміністрації, тобто ліквідація її. Скорочення і ліквідація, так? Ми умовно про це говоримо вже. Якщо ми знаємо, що реформа охорони здоров'я також буде вести за собою скорочення працівників, якщо ми говоримо про те, що в бюджеті не закладено фінансування, в державному бюджеті фінансування малокомплектних шкіл, так ми розуміємо, що це все буде лягати на органи місцевого самоврядування, об'єднані територіальні громади, які зобов'язані будуть, якщо захочуть їх утримувати з свого власних доходів, яких фактично буде мало або недостатньо. Тому ми прогнозуємо протягом року скорочення до 10 тисяч працівників. Працівників, які мають вищі освіти. Власне, зменшення ПДФО. Але це, власне, зменшення наповнення з ПДФО. Так, тому тут ризики є. Тобто ви не розділяєте думку адміністрації, що навпаки бюджет буде збільшений? Бачите, ризики навпаки? Зараз адміністрація говорить про те, що бюджет є збалансований, ви чули, так, Степан Іванович, доповідь, всі забезпечені заробітними платами протягом на весь рік. Я вважаю, що враховуючи те, що вони це говорять, значить, вони беруть на себе відповідальність про цей бюджет, і ми побачимо, як вони будуть виконувати його протягом року. Все-таки, якщо на деякі програми додали, то звідкись треба було забрати? Забрали з програм на розвиток туризму, Терноцвіт. Так, скажіть, чи ці програми, чи ці галузі, установи зможуть функціонувати з таким бюджетом? Чи ви забрали, плануючи згодом додати, коли буде перегляд? Я на пленарному засіданні говорив про те, що ми частину коштів забираємо. Це стосується туризму. Ми забрали 1 000 000. 400, ну, 400 їм лишили, було 1 400 000, так? Ну, але це не означає, що ми не додамо. Ми тепер заслухаємо квартальний звіт виконання програми, і якщо є результати в ньому, значить ми будемо, так мало би бути, ми так завжди робили. В цьому резервному фонді, резервному бюджеті, чи як правильно назвати, скільки грошей згідно цього бюджету? На кінець 2019 року, по-моєму, було 3-3,5 мільйони. Плюс ми забрали ще з програм. Тобто ми забезпечили сьогодні ці незахищені статті, захищені статті, тобто заробітні плати в бюджеті. Тобто в разі чого резерв певний є? Ті пропозиції, які надавалися депутатами 27 грудня, вони будуть враховані при перерозподілі бюджету, при перевиконанні, коли будуть звіт за 2019 рік, це після 15 лютого. Також одним з дискусійних питань була сфера відповідальності щодо утримання та ремонту доріг місцевого значення. Йшлося про те, що хто буде розпорядником коштів, хто буде замовником послуг, чи комунальне підприємство обласної ради, чи, як і раніше, обласна державна адміністрація, власне, через управління капітального будівництва. Багато депутатів навіть після сесії не знали, за що вони в кінцевому етапі проголосували, то, власне, хто буде цими дорогами займатися, яка тут роль комунального підприємства. Власне, за дороги, тобто кошти, які виділяються на дороги, вже давно йдуть перемовини. Я до чого це хочу підвести?
про те, що сьогодні державою прийнято закон про виділення коштів на створення державного фонду на утримання доріг. І з кожним роком він збільшується. Але сьогодні в законі про бюджет, що стосується коштів на дороги, виписано наступне, що кошти субвенції цієї державної, яка йде на утримання доріг, вона йде на утворення дорожнього фонду місцевого. У нас такого фонду сьогодні немає. Дорожнього фонду місцевого не утворено обласною державною адміністрацією. А розпорядником коштів фонду дорожнього, який утворений, якраз її адміністрація. Тобто в мене є питання, сьогодні субвенція, яка виділяється державною фондом, чи хто нею має бути розпорядником? Обласна адміністрація чи орган місцевого самоврядування? Ну, раніше ж була адміністрація. Я ще раз кажу, там в законі прописано, що розпорядником коштів державного місцевого дорожнього фонду є обласна державна адміністрація. А субвенція, яка виділяється на цей дорожній фонд, вона скеровується на створення цього дорожнього фонду. І наповнювачами коштів місцевого фонду дорожнього є субвенція, є органи місцевого самоврядування, є бізнес, є інші дохідні частини коштів. Ну, оскільки нас цього дорожнього фонду немає, то яка роль тоді, власне, і адміністрації, і обласної ради? За що проголосував? Правильно. Враховуючи те, що є закон про органи місцевого самоврядування, який говорить, що субвенції, які поступають в обласний бюджет, і місцевий орган, тобто обласна рада, має право визначати розпорядника коштів. Якщо б був дорожній фонд створений місцевий обласної адміністрації, тут беззаперечно, згідно закону, питань немає. А на сьогоднішній день його немає. Тобто ми мали можливість сьогодні розпорядником коштів визначити самі. Чи обласну раду, чи комунальне підприємство, чи обласну адміністрацію, чи управління капітального будівництва. Тобто я тут не вбачаю порушення закону. Є тільки наступний один момент про те, що дороги сьогодні на балансі дійсно обласної державної адміністрації. Але якщо ми спільно працюємо для області, ми можемо спільно працювати, погоджувати ті дороги. Тобто продемонструвати дійсно, що ми хочемо працювати. Це перше питання. Друге питання сьогодні, чому хотіли зробити розпорядником коштів Тернопільську обласну раду. Ми маємо досвід сьогодні. Ми 2 роки тому забезпечували програму, на яку ми виділяли кошти. І там було співфінансування з органів місцевого самоврядування на реалізацію малих проєктів. Що це мало це на увазі? Ми виділяли суму, по-моєму, 2,9 мільйона. І в програмі було прописано співфінансування з органів місцевого самоврядування, там сіл, селищ, об'єднаних територіальних громад у співвідношеннях відсоткових. Тобто, якщо орган місцевого самоврядування виділяє 50% суми, тому обласна рада з цієї програми також 50% виділяє. І ми таким чином наповнювали, збільшували цей фонд, і органи місцевого самоврядування мали можливості зробити, реалізувати якісь проекти на місцях. Те ж саме ми хотіли скопіювати з програмою дорожнього фонду. І в тому році, коли ми в тому році над цим почали працювати і звернулися до органів місцевого самоврядування, хто готовий сьогодні співфінансувати і на умовах яких співвідсотків для утримання доріг і для ремонтів проведення, то я вам хочу сказати, що ми отримали відповіді на додаткових коштів 50 мільйонів. До чого я тут веду? Тобто, з держави в нас є 560 мільйонів. Тобто ця раціональна ідея дала можливість би зробити більше доріг. Що в кінцевому етапі? Ми розуміємо, так, яка ідея, етапі, за що проголосували? Тому що я, будучи на сесії, також не зовсім розумію. В кінцевому етапі ми проголосували, що розпорядником коштів обласна державна адміністрація. Тобто все без змін, як в минулому році? Єдине, що ми прописали в рішенні, що розпорядником коштів є обласна державна адміністрація, але виконавцями робіт може бути як управління капітального будівництва, так і комунальна установа Тернопільської обласної ради. Тобто оголошувати і грати тендер може так, як так. Обласна рада? Це перше. Друге, ми сьогодні маємо зрозуміти, що йде реформа обласних державних адміністрацій, питання їх ліквідації. Постає питання, так? Якщо будуть ліквідовані обласні державні адміністрації, як далі мають ці кошти розподілятися
як вони мають далі реалізовуватися, хто має бути далі виконавцем чи замовником робіт. Тут також є питання. До цього вже треба починати готуватись. От у цьому питанні ми хотіли переконати обласну державну адміністрацію, щоб ми спільно це реалізували цей проєкт і розпорядником коштів була обласна рада. Ну, власне, то компроміс був чи половинчастий? Половинчастий. Також серед тих змін, до яких не встигли дійти, тому що вирішили перенести, було співфінансування, ну, власне, така допомога з обласного бюджету на ремонт Гаївського мосту. Це 10%. Скажіть, власне, чи якщо ми говоримо, тому що це кошти на ремонт 10% від коштів, які заплановані на ремонт доріг комунального значення. Так, це якісь інші суми. Якщо 10%, про яку суму в цілому йдеться, і чи будете до цього питання ще повертатися, тому що поки що прийняли бюджет без цієї поправки, без цього нюансу? Ну, приблизно це, якщо ми мали 590 мільйонів і за результатами минулого року на обслуговування доріг пішло приблизно 120 мільйонів, якщо відняти ці суми від 590, так, то від цієї залишкової суми 10% на ремонти мостів. Але тут є нюанс один, що стосується Гаївського моста. Він сьогодні на балансі державному, не місцевому. І кошти, які скеровуються сьогодні згідно закону про утворення дорожнього фонду, це на ремонт місцевих доріг і комунальних доріг. Тут є один оцей момент, де не можна, власне, це дорога державного значення. Де не можна використовувати кошти, які сьогодні призначені для роботи комунальних і місцевих доріг. Ну, власне, бюджет 2019 становив більше як 6 мільярдів гривень. Сьогодні на 2020 рік це 2 мільярди 285 мільйонів та трохи більше. Давайте ми подивимося, власне, чому так склалося, що майже на 4 мільярди цього року бюджет області менший. З цього року пройшла монетизація пільг і субсидій, і всі кошти, які нам йшли як субвенції з державного бюджету, це майже 1,5 мільярда гривень, значить, вони будуть фінансуватися напряму на рахунки людей, тобто живими коштами. Так само монетизовано через Міністерство соціальної політики 1,8 мільярда гривень допомог сім'ям з дітьми. Це при народженні дитини, це випад вагітним і далі тому подібне. Це було 1,8 мільярда гривень. Ну і з 1 квітня цього року на фінансування через Національну службу здоров'я приходять наші заклади комунальні обласного третинного рівня, які надають третинний рівень допомоги. Тобто на 503 мільйони гривень обсяг субвенції менший, оскільки будуть отримувати кошти з 1 квітня напряму наші лікувальні заклади через цю службу, яку я вам назвав. А в обласному бюджеті, так і по всій Україні, закладено тільки на перший квартал видатки. От і вся різниця. Складіть цих три суми, вам дасть 4 мільярди гривень. Ну, власне, ми почули, які зміни, тому що монетизація, фінансування через Національну службу здоров'я. Чим позитивні чи негативні такі зміни, що вже обласний бюджет, область не буде певним чи посередником, якимось чином, як можете відкоментувати такі зміни? Звичайно, що тут є позитивні речі, те, що кошти будуть йти напряму до людей. Якщо ми говоримо про монетизацію, субсидію, допомогу соціального захисту, тут беззаперечно, я вважаю, тут правильний шлях. Те, що стосується сьогодні переходу з фінансування з НСЗУ, тут є певні ризики, тому що видатки, субвенція на охорону здоров'я зменшилася, ви чули, на майже на 500 мільйонів. Так, майже на 300 мільйонів зменшилася субвенція по закладах охорони здоров'я на утримання обласних закладів. Що це передбачає, які ризики? Значить, це і зменшилося на утримання гемодіалізних хворих, зменшилося на інсуліни. Тобто на сьогоднішній день це ляже на плечі органів місцевого самоврядування. Тобто, якщо цих коштів буде не вистачати для пацієнтів, органи місцевого самоврядування мали би забезпечити власних доходів, власного бюджету. Отут я боюся, що тут будуть ризики, і ми не справимося з цими речами.
Щодо пунктів про розвиток, чи йдеться фонд регіонального розвитку, інші статті, чи вони мають відношення до бюджету, чи ви вже бачите, що буде нове, що буде закуплено, відремонтовано, щось, що позитивніше виглядатиме? Ну, на сьогоднішній день ще такої перспективи, що стосується ДФРРу, немає, але ми в обласному бюджеті заклали кошти 23 мільйони на співфінансування об'єктів по фонду державного розвитку. І ці об'єкти подані в обласну адміністрацію для проведення, проходження через комісії і затвердження їх, і потім подання по процедурі на Кабінет міністрів і також погодження. На сьогоднішній день, враховуючи, що є перехідні об'єкти, тобто і кошти, які будуть йти з ДФРР на ці об'єкти, вони будуть першочергово забезпечувати фінансування їх, перехідні об'єкти. Тому на сьогодні, і ті кошти, які залишаться ще з ДФРРу, вони будуть незначні. Вони приблизно будуть десь в розмірі 40-50 мільйонів гривень. Тобто це буде вже зменшена кількість нових об'єктів, які можна буде забезпечити їх реалізацію. Що ж, я вам дякую, що були гостем нашої студії. Нагадую, що ми розмовляли з головою Тернопільської обласної ради про бюджет на 2020 рік, який депутати прийняли вчора, 13 січня. Це була програма «Тема дня». Зустрінемося завтра у цій же порі, де будемо говорити про зміни до трудового законодавства. Приєднуйтеся, на все добре.